З Росії надходять непогані для нас новини. Там не вистачає грошей. Лише у січні, за перший місяць цього року, дефіцит бюджету держави-агресорки сягнув майже 2/3 запланованого бюджетного дефіциту. Здавалося би, при чому тут санкції? Зрештою, можемо сподіватися, що фінансовий зашморг часом унеможливить фінансування Кремлем війни проти нашої країни. Але коли саме це станеться і чи має українська економіка достатньо потужностей, аби ми могли дочекатися на це? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. І сьогодні акцент ми робимо на економіці. А от говорити про економіку сьогодні ми будемо з гостями у студії. Сьогодні це пані Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Доброго вечора. Добрий вечір. Та пан Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Вітаю. Вітаю. Отже, панове, в якому стані українська економіка на тепер? І чи матимемо ми змогу перегнати і перечекати, поки нашого ворога додавлять санкції? Ну, звісно, під час війни економіка не може бути повністю здоровою. І та оцінка, яка є за 22-й рік, за рік війни, фактично повні 10 місяців, минулого року економіка впала на 30%. За даними ООН, навіть 35%. Дані офіційні, зараз попередні дані Держстату, це трохи більше 30%. Mm-hmm. Це насправді краще, ніж очікувалося. І з урахуванням, зокрема, тих ударів по енергетиці, які були в жовтні, листопаді та грудні, це навіть краще, ніж можна було очікувати. А тут є кілька за цією цифрою відносно кращих новин, ніж вона може на перший погляд показувати. З одного боку, 30 виглядає дуже багато. З іншого боку, ми розуміємо, що велика частина української території окупована, або на ній ведуться бойові дії. Ми розуміємо, що в Бахмуті, наприклад, ти не будеш нічого виробляти. Не будеш або нічого... не ведуться вже бойові дії, але вона замінована. Але що для аграрної країни. Або замінована, що теж є проблемою. Тобто, якщо, власне, подивитися на ту територію, яка є відносно безпечною для ведення бізнесу, то фактично у нас десь виходить мінус приблизно 15%. Можна по-різному рахувати по території, по населенню, по частці ВВП до повномасштабного вторгнення. Тобто, фактично, на іншій території ми маємо падіння, там, умовно, там, ще на 15%. Тобто, це співставно, насправді, з тим, наскільки падала українська економіка під час світової фінансової кризи 2008-2009 років. І знов-таки по території України воно нерівномірно. Звісно, що в східних регіонах, в південних регіонах, ближче до лінії фронту, падіння є більшим. І так само, навпаки, в західних областях місцями навіть падіння немає і загалом туди перемістилося багато бізнесу. Так що це є загалом ситуація по економіці, але що нам згладжує трохи те, що ми маємо через, власне, російську агресію, це допомога міжнародних партнерів. Це понад 30 мільярдів доларів за 22-й рік. І ми розуміємо, що з одного боку це гроші, які ніби йдуть на фінансування дефіциту бюджету, тобто на фінансування дірки, але це реальні гроші, які потрапляють потім в українську економіку, які є неемісійними, які не б'ють відразу по рівню цін і які допомагають, власне, підтримувати функціонування української економіки в цей складний час. Угу. Дякую. Пані Роксолано, скажіть, будь ласка, про бюджет ми щойно згадали, пан Гліб згадав. І яким чином в нас влаштований бюджет? Бюджет цього року – це взагалі що? Це бюджет чого? Це бюджет, безперечно, оборони, як в 2023 році, так і в 2022. Не бюджет перемоги?
це бюджет перемоги, звісно. Ми сподіваємося на те, що в 2023 році нас очікує перемога, і в нас почнеться і відновлення економіки, і відбудова України. Але те, що ми закладаємо достатньо консервативний сценарій до бюджету, і половина видатків державного бюджету сьогодні спрямовуються на оборону. Я, до речі, хотіла показати і вам, і нашим глядачам дуже простий графік. Це як змінилася структура видатків державного бюджету за два місяці 22-го року проти двох місяців 23-го року. Ось цей червоний сектор, це червона частина, це те, які в нас були видатки за два місяці на початку 22-го року, фактично до повномасштабного вторгнення. На цьому графіку ми бачимо, як зріс ця червона частина, цей червоний сектор. Це наочно демонструє, що якщо в нас раніше був бюджет соціальних видатків і охорони здоров'я, то зараз у нас фактично оборонний бюджет. До речі, можна я запитаю, отам на графіку ще я не дуже добре бачу, але я бачу ще два великих сектори. Один блакитний, інший фіолетовий, темний. А це що? Темно-фіолетовий – це соціальний захист. Він трохи зменшився, наскільки я можу судити. Він як частка зменшився, але держава продовжує виконувати свої зобов'язання перед громадянами. Тобто всі пенсії сплачуються, вся допомога, навіть в якомусь сенсі номінально соціальної допомоги стало більше, тому що з'явилася велика частка внутрішньопереміщених осіб, які отримують оборону. Блакитний сектор – це так звані загальнодержавні функції. Туди входить обслуговування боргу і повернення боргу, а також міжбюджетні трансферти, тобто те, що ми з державного бюджету сплачуємо місцевим бюджетом. Така велика доля, така велика частка військових витрат, що означає, що наша економіка вже перейшла на воєнні рейки, як про це говорили у Кабміні давно вже? Безперечно, вона одразу майже прийшла на військові рейки. Навіть до 24 лютого, я пам'ятаю, наші останні засідання в Верховній Раді, ми виділяли кошти на оборону, ми збільшували видатки на оборону, тому що ми розуміли, що ситуація напружується і нам потрібно готуватися до оборони. Там, насправді, що дуже важливо було в тому графіку, який показувала Роксолана, оця блакитна частина, на загальнодержавні функції, де є і власне обслуговування боргу, там насправді частиною цієї маленької частки синьої є ці чиновники. У нас дуже часто, коли відбуваються дискусії, в нас кажуть, так в чому проблема? Ви візьміть, просто поріжте податки під час війни, щоб бізнес міг жити. Просто тому, що ми ж можемо взяти, скоротити всіх чиновників і відразу все налагодиться. І от насправді те, що показувала Роксолана, воно таке так дуже наочно, що ти не вирішуєш проблему скороченням зарплат чиновників, кількості чиновників. Тобто, звісно, там в будь-якій системі потрібна оптимізація, але ми маємо розуміти, що під час війни люди і бізнеси мають платити податки. Тому що ми не хочемо, щоб наша країна це була така, знаєте, наймана країна світових демократій, де ми за чужі гроші обороняємо не лише свою країну. В чому нас звинувачує Росія? По суті, в чому нас звинувачує Росія. І так само ми маємо розуміти, тобто це стара затаскана фраза, що якщо ти не фінансуєш свою армію, то ти будеш потім платити чужі армії, вона насправді, яка б стара вона не була, вона правильна. Тобто ти не можеш настільки великі витрати на оборону, таку велику частку покривати виключно міжнародною допомогою. Країна має сама працювати на те, щоб, зокрема, на випадок тривалої війни мати, власне, систему, коли і працює економіка, і збираються податки, і далі вони йдуть на захист країни від агресора. Крім того, потрібно говорити, що наші міжнародні партнери категорично проти того, щоб ми з міжнародною
державної допомоги фінансували наші оборонні видатки. Власне, тобто, ця допомога, яка нам надходить, вона цільова, оскільки я розумію, так? Вона не вся цільова, деяка є просто допомогою державному бюджету, і ми самі вирішуємо там її спрямувати чи на пенсії, чи на зарплату, наприклад, лікарям. Але те, що дуже чітко відслідковується, кожний цент, кожний євроцент, який заходить до державного бюджету, він маркується, і його не можна використати, наприклад, на зарплату військових чи на закупівлю і модернізацію військової техніки всередині України. Тому ми розуміємо, що нам потрібно працювати і над підвищенням власних ресурсів і власних надходжень. Якщо говорити про власні надходження, пан Шмигаль, котрий звітував про роботу уряду, зокрема, заявив про 10% збільшення надходження від податків. Я правильно розумію? На 10%, десь втратив цю цитату. Надходження податків зросло на 10%, заявив Денис Шмигаль. А за рахунок чого? Що у нас таке працює, що на 10% більше платить податки? Інфляція у нас працює. Ага. Тому що йдеться насправді, про... Насправді не платить ніхто більше. У нас в серед... В суті, навесні ще минулого року, власне, от народні депутати об'єктивно побоювалися того, що в Україні під час збройної агресії буде, по-перше, важко повноцінно платити податки, по-друге, що буде не вистачати товарів, і було запроваджено низку податкових пільг. Ну, тобто було запроваджено цей єдиний податок 2%, його поширено було на всі підприємства, які бажали платити цей податок. І воно, ну, тобто, виявилося таким рішенням, я б сказав би, для часів війни недостатньо стійким. І зараз, ну, тобто, вже внесено ініціативу щодо, власне, скасування з 1 липня, якщо не помиляюся, цього режиму, тому що це є насправді, тобто, внесено урядом. І Верховна Рада це питання ще не розглядала, але я думаю, що це є неминуче, тому що, власне, от те, що ви кажете, що зросли надходження на 10%, а при цьому інфляція у нас за минулий рік споживча 26,6, це говорить про те, що і економіка падала, і насправді, на жаль, дуже багато і тих, хто міг би платити податки повною мірою, вони, держава ж сказала, що можна платити менше, ну навіщо нам платити більше? Ну, ніхто з бізнесменів не буде платити більше, якщо можна платити менше. Це нормальна істина, яку розуміють навіть діти, правда? Скажіть, будь ласка, що було зроблено для того, щоб принаймні якось зберегти, пані Роксолана, напевно, це до вас питання. Ми знаємо про програми релокації бізнесу. Ми знаємо про намагання держави врятувати. Наскільки це вдало? Наскільки нам вдається? Чи є якісь параметри, які ви можете озвучити, які демонструють, що так, ми релокували там стільки-то бізнесу і... Ну, я точно не є фахівцем з питань релокації бізнесу, це скоріше Міністерство економіки цим займається. Але є певні параметри. Дійсно, ми намагалися, незважаючи на складну ситуацію, незважаючи на те, що в нас немає достатньо власних ресурсів, ми намагалися підтримувати бізнес. Тобто є, наприклад, грантова програма для малого і середнього бізнесу, для який займається переробкою, переробною промисловістю. Там близько мільярда гривень виділено з державного бюджету на підтримку такого бізнесу, і вони створили в результаті цих коштів 3 тисячі робочих місць, більше ніж 3 тисячі. Це близько 200 тисяч гривень вартувало державі одне робоче місце. Але потрібно розуміти, що, звісно, на фоні втрат, які понесла економіка, це дуже мало, тому що в нас величезних фізичних руйнувань і втрат зазнав промисловий сектор, важка промисловість. В першу чергу,
металургії, металургічна промисловість. Тобто, спочатку в нас там кілька підприємств були фізично знищені, металургійні. А один потім, тільки Азовсталь чого вартий. Безперечно, і ММК імені Ілліча. А потім, після, коли почався енергетичний терор, ті металургійні підприємства, які залишилися в Дніпрі, в Кривому Розі, вони зупинилися, тому що їм оператор енергетичної системи не давав електроенергію навіть вночі, тому що у нас був величезний дефіцит потужності в системі, і вони припинили виробляти продукцію, і зараз наразі ще не відновили свою потужність, яка була навіть, наприклад, станом на березень 22-го року. Тому ми говоримо... Скільки ми втратили через це? Ну, приблизно хоча б в грошах, можливо, в відсотках. Оцінка Нацбанку була, якщо я не помиляюся, то, по-моєму, 1%... 1% ВВП за місяць. Ну, тобто Нацбанк робив оцінку, власне, от втрат. Воно насправді досить легко рахується, коли ти знаєш, наскільки недозадоволений попит економіки на електроенергію. Тому що тут же є не лише виробництво електроенергії, яке яка недовиробляється і не є, там, не вкладає свою частину у ВВП, а є те, про що говорить Роксолана, те, що воно далі по всьому ланцюжку призводить до того, що немає електрики, не виробляється продукція, не працюють люди. Ми можемо дуже так грубо порівнювати, це, звісно, не є абсолютно точним порівнянням, але якщо дивитися на третій квартал 22-го року, то він порівняно з третім кварталом 21-го року впав на 30%. А четвертий квартал, на який припав основний енергетичний терор, на 35%. І от ми бачимо цю різницю, це додаткове падіння в 5%, воно імовірніше за все було пов'язано саме з дефіцитом електроенергії у системі. На більшій частині України, котра пострадала від такого енергетичного терору, на даний момент поступово відновлюється енергопостачання. Наскільки, от ви як економісти, наскільки швидко за умов відновлення енергопостачання і за умов відсутності атак нових на наші енергооб'єкти з боку Росії, ну, типу, ідеальний сферичний кінь у вакуумі, так? За таких умов, наскільки швидко вдасться на нас догнати оці там 5%? Скільки часу потрібно? Я думаю, що бізнес насправді досить швидко використовує ті можливості, які з'являються, і так само споживчі. Споживча поведінка досить швидко змінюється, стає більш оптимістичною. Ми бачили навіть під час, власне, цього терору, наскільки бізнес намагався відразу купувати ці генератори, купувати пауербанки, працювати за будь-яких можливостей. А насправді бізнес почав думати так само наперед. Хтось купував генератори, а хтось вже став в сонячні панелі, ставив системи зберігання електроенергії, почав думати, власне, про інші джерела відновлюваної енергетики. Дуже хороший приклад тут великий виробник курятини Миронівський хлібопродукт, який ще задовго до війни ставив системи, власне, які біометану, фактично, такий повний замкнутий цикл, така чудова зелена економіка, але вона їм дуже сильно допомогла в цей момент, тому що фактично вони стали незалежними від електропостачання, тому що вони самі все виробляли для себе. Тому я думаю, що, по-перше, буде економіка готуватися до наступної осені, не лише уряд, але кожен конкретний бізнес. Я думаю, що такого сильного удару, як ми бачили в жовтні-листопаді, те, про що говорила Роксолана, вже не повториться, всі будуть набагато більш готовими. Будемо сподіватися, так. А друге, це те, що я думаю, що, в принципі, зараз ця весна, вона може дати такий хороший поштовх. Чому? Тому що одночасно, тобто ми бачимо, що ситуація з задоволенням попиту на електроенергію розвивається краще, ніж всі очікували. Енергетикам вдалося швидше ще фактично взимку підняти, вже у нас сьогодні
там понад місяць без відключення електроенергії. Друге, це те, що власне весна, вона сама по собі таким є більш оптимістичним періодом для споживання, і воно насправді дуже важливо не лише з точки зору споживання тих, хто зараз є в Україні, а вже і перші тижні знову позитивний баланс по поверненню людей до України. І кожна людина, яка повертається, це автоматично додаткове виробництво в економіці. І з точки зору того, що це люди, які повертаються і починають працювати, і з точки зору, що вони починають споживати. Воно запускає всі ці цикли в економіці. Я сподіваюся, що якщо з одного боку от колеги в парламенті, в уряді будуть показувати таку передбачувану якісну економічну політику, яка буде сприяти бізнесу. З іншого боку, військові будуть теж нести хороші новини. Наші вороги нічого нового не придумають, як їм вдалося це зробити. Восени насправді з таким з дуже суперечливим воєнним результатом, але з, в принципі, помітним ударом по українській економіці, то, власне, другий квартал, третій квартал в нас мають бути відносно оптимістичним. Зараз найважливіше питання, щоб максимально добре пройшла посівна, зокрема, те питання, яке ви ставили, як, власне, підтримати бізнес, тому що от Роксолана говорила про механізми грантові. Мені здається, надзвичайно важливими є механізми теж субсидованого кредитування. Зокрема, для агровиробників це дуже непогано спрацювало минулої весни. Я думаю, що там є ініціативи і на цей сезон. Є ініціативи, пане Роксолана? Є. Ми вже ухвалили зміни до державного бюджету, які передбачають збільшення статутного капіталу фонду гарантування кредитів у сільському господарстві саме для малих фермерів, які обробляють до 500 гектарів землі. Вони зможуть отримати кредит під пільгу відсоткову ставку. Вибачте, але ми зараз маємо на увазі фермерів, котрі проживають або на вільних територіях, або на, безперечно, можливо, деокупованих, але очищених від мін. Я у нас близько мільйона гектарів заміновано. Сказати, що більше, ніж будь-які кредити і гранти, сільському господарству допоможе розмінування їхніх полів. Тому що дуже багато фермерів зараз говорять, що немає такої сільськогосподарської культури, яку можна засіяти на полі, щоб вона окупила розмінування. Угу. Тому для цього фермера. Тому держава має взяти це завдання на себе. І вона це робить. І в нас є міжнародні партнери, які нам будуть допомагати з розмінуванням. Тому і тут Гліб правильно говорить, що найбільше українській економіці, звісно, допомагають військові та рятувальники і фахівці ДСНС. Тому що чим краще в нас працює ПВО, протиповітряна оборона, чим швидше ми звільняємо території, які зараз окуповані, тим швидше буде відновлюватись економіка. І це матиме ефект, який не може порівнятися з якимись точковими програмами підтримки там малого бізнесу чи великого бізнесу. Але прогноз Національного банку якраз дуже позитивний, тому що він говорить про те, що в 2023 році економіка припинить падіння, вона стабілізується. За рахунок чого? А в 2024-му і 2025-му нас чекає зростання вже. Окей, треба ще дожити, погодьтеся. Я сподіваюся, що всі доживемо. Але за рахунок чого нас чекає зростання? За рахунок фінансування нашими західними партнерами, за рахунок надходження в країну просто, ну, маси грошей. Я, звісно, не економіст, але я розумію, що якщо гроші надходять в країну, в країні стає не так вже і погано. Знаєте, за рахунок адаптації, за рахунок ринкової економіки. У нас в 22-му році, з одного боку, ми бачили таку велику роль держави, і були і хороші приклади навіть з державними підприємствами. Укрзалізниця, Укрпошта дуже добре спрацювали під час війни. Але, з іншого боку, дуже багато було зроблено на рівні приватного бізнесу. Те, що ми, там, починаючи від
там, конкурентів Укрпошти, закінчуючи приватними банками, мобільними операторами, роздрібними мережами, які всі так само працювали не тому, що їм там президент чи з офісу президента дзвонили і казали, так, ну-ка відновлюйте працювати на деокупованих територіях. Це наша славетна мережевість, так звана. Мені дуже подобається цей принцип. Люди працювали тому, що треба працювати, якось витягувати країну і ситуації. Не тільки патріотизм, а просто і нормальне бажання заробляти. Так, і я думаю, що те саме, власне, буде відбуватися цього року. Навіть в умовах продовження бойових дій всі будуть намагатися шукати можливість, де заробити, де створити робочі місця, де відновити робочі місця. І це буде, власне, от джерелом цього хоч і маленького, але зростання на цей рік. А далі вже є питання перемоги, є питання відновлення і максимально швидко відновлення. Тому що, наприклад, питання того самого розмінування, тут є багато роботи і для держави насправді. Тому що от я буквально кілька днів тому дізнався, що у нас дуже це питання зарегульоване. Що, наприклад, і іноземні компанії не можуть займатися розмінуванням. Хоча вже є компанії, які готові працювати на цьому ринку, фактично брати участь в українському відновленні. І я думаю, що тут і народним депутатам, і урядовцям буде багато над чим попрацювати. Тому що, як мені здається, власне, дерегуляція має бути одною з головних державних політик і зараз, і, власне, після війни, щоб, власне, от ми маємо таку тимчасову цей мораторій на перевірки на час воєнного стану, ми маємо дуже відкрито підійти до того, а чи потрібно нам після того, як закінчиться військовий воєнний стан, все це відновлювати. Тому що, якщо, наприклад, цей час війни показав, що бізнеси і самі безпечно працюють без цих перевірок у відповідних питаннях і сферах, так давайте це просто приб'ємо і не будемо... Просто за ненадобністю, що називається російською, вибачайте, але ну так. Якщо це працює без того контролю, то чому би і ні? Ще один... Мені здається, що потрібно говорити про те, що... аграрії будуть почувати в 23-му році себе краще, тому що в 22-му році на 40% був гірший врожай, ніж в 21-му, тому що фактично багато областей не могли засіяти. Київщина, Харківщина, Херсонщина, вони були окуповані, коли була посівна. Ми втрачаємо з вами один сенс. Справа в тім, що 2022 рік для України, українців і для нашого бізнесу, для всіх, хто працює на економіку країни, був шоком. Для всіх, абсолютно. 23-й рік ми розпочинаємо так, в стані війни, але ми вже знаємо, з чого, наскільки я розумію, гроші якраз не люблять шокових стадів, вони люблять якби сталий стан. Ви знаєте, його навіть трохи видно, от я їжджу на роботу на метро в Києві, і я бачу, що все більше і більше такого нормального трафіку щоденного на 9-ту годину, як би це там після ковіду вважалося немодним, і хто ходить на роботу в офіси та ще й на 9-ту годину, але для мене це насправді ознака такої нормальності, що... Відновлення нормальності, Відновлення нормальності, зокрема, і в роботі. Ну, звісно, припинення відключення електроенергії матиме дуже великий ефект, тому що якщо підприємства там торгівлі, сфери послуг, вони адаптувалися, вони там купили генератор, наприклад, то металургійне підприємство не може купити собі генератор, його продукція не рентабельна від генератора, тобто цей метал, брошномельна. Ну, та, ця продукція стає золота, якщо ти її виробляєш на електроенергії, яку виробляє генератор. Тому от саме коли в нас буде достатньо потужності для того, щоб заживити промисловість, ось це матиме величезний ефект. Поки що в нас недостатньо потужності? Поки що не у всіх областях. В нас в деяких областях досі продовжується відключення для українців, для побутового споживання. Панове, ви згадали вже про відновлення. Прозвучало кілька разів. І хотілося б запитати. От багато говорять, коли починають міркувати про відновлення, багато з наших партнерів, навіть окремі країни кажуть, ми там візьмемо таку область, а ми от таку, а ми таку і так далі. От Миколаївська область, Данія, здається, збирається відновлювати. Яким чином буде будуватися взагалі оця політика відновлення? Яким чином сюди будуть заходити? Ну, як це буде? Це от... Якщо ти данець, ти можеш зайти тільки в Миколаївську область, я правильно розумію, а в іншу, там, Чернігівську, наприклад, не можеш. Яким чином, чи планується якийсь порядок, чи є вже якісь, ну, принаймні, якесь бачення його?
У нас є фонд ліквідації наслідків збройної агресії в складі спеціального фонду державного бюджету, в який ми зараховуємо кошти від конфіскованих російських активів, як російських олігархів, так і активів Росії як держави. І туди ж ми будемо зараховувати, імовірно, кошти від конфіскації за кордоном. Принаймні, такий механізм обговорюється. Українцям знайоме це слово. Конфіскат. Так. Це і все? Це, власне, і єдине джерело фінансування цього фонду? Наразі так, тому що ми говоримо про дуже багато з нашими міжнародними партнерами про те, щоб вони конфіскували заморожені активи російської держави за кордоном, в першу чергу російського центрального банку. За різними оцінками, в ЄС може бути заморожено близько 300 мільярдів доларів активів російського центрального банку, і нам потрібно виробити механізм, щоб їх конфіскувати і направити на відновлення України, тому що інакше ми говоримо європейським політикам, що інакше за це будуть платити ваші платники податків. Тобто фактично ми говоримо, або ви нам даєте грошей, або ви заарештовуєте активи Росії, передаєте нам. Вони арештовані, вони вже заморожені, тобто, ці активи. Росія не може ними користуватись. Угу. Питання в тому, як їх відібрати. Угу. Тому що зараз, на жаль, чомусь у світі є думка, що активи держави користуються певним імунітетом від конфіскації, навіть якщо держава вчиняє жахливі воєнні злочини, як це робить Росія. Вже практично. А там є рішення Міжнародного суду ООН про це, і ми дуже багато дискутуємо на дуже технічному, юридичному рівні з нашими партнерами про те, що в цьому випадку має бути виняток для України. В чому полягає дискусія? Чому взагалі вам треба доводити нашу позицію? Через що? Тому що наші міжнародні партнери говорять про те, що ось є система міжнародного права, ми повинні відрізнятися від Росії, ми повинні поняття власності. Так, ми повинні не порушувати право власності держави, яке наразі користується імунітетом. Ми, звісно, погоджуємося з тим, що потрібно дотримуватися міжнародного порядку, але ми розуміємо, що наша потреба, а сьогодні потреба у відновленні вже перевищує 700 мільярдів доларів. Вона немає жодної країни в світі, яка може самостійно покрити цю потребу і надати Україні ці кошти. Навіть Сполучені Штати Америки не можуть виділити таку суму. Її потрібно звідкись взяти. І, очевидно, і український бюджет не може покрити потреби у відбудові. Але Україна має бути відбудована, тому що в міжнародному порядку все ж таки має бути поняття справедливості. Росія вчиняє несправедливо, коли ми не самі рознесли свою насильницьку, загарбницьку війну, і хтось має понести як покарання конкретні індивідууми в Російській Федерації мають понести покарання за рішення, які вони приймають так само, і Україна має отримати компенсацію за те, що... Чи має отримати Росія покарання в економічному аспекті? Ті санкції, які зараз на неї накладені, і будуть, я сподіваюся, накладені ще нові, що це? Це покарання за війну чи намагання зупинити агресора? Я вважаю, що це намагання зупинити на сьогодні агресора і зникровити його економіку, щоб... Унеможливити фінансування війни. Звісно, тому що Російська Федерація продовжує виробляти зброю. Наприклад, вони кожного місяця виробляють... Ракети, але виробляють. Ні, не 4, вони виробляють від 40 до 50 ракет щомісяця, в яких містяться, на жаль, сьогодні західні чіпи, які вони експортують там в складі пральних машинок. Правдами і неправдами, це так звані компоненти подвійного призначення. Вони і санкції обходять, а з деяких країн експорт вільно йде до Російської Федерації. Вони їх використовують для того, щоб робити ракети усіх тих. Ми знаємо, що один шанований австрійський банк нещодавно був спійманий на тому, що допомагав обходити санкції, але, зрештою, відмовився від того. Ну, знаєте, тут є як як прогрес, так і регрес. Навіть не регрес, як прогрес наш, так і прогрес агресора. Тому що
що прогрес наш – це те, що ну, от Роксолана пам'ятає, як було навесні минулого року, коли дуже багато хто з наших міжнародних партнерів, вони вже не думали, що там Київ візьмуть за три дні, але вони все одно ще сподівалися, що от ми тут з ними швидко помиримося, і ми далі, і вони будуть далі вести бізнес, там ті самі австрійці, німці з Росією, як вони вели його десятиріччями до цього. Бізнес із южал. Зараз, очевидно, вони бачать, що воно так не буде. Що Росія показує, що це серйозно, що це така серйозна, фактично, тривале протистояння, яке має закінчитися там через якісь вже процеси в самій Росії, і відповідно вже є розуміння, що ну тобто таких червоних ліній для санкцій особливих там вже фактично не залишається. Але от власне виникає інша проблема, що Росія так само адаптується, і що ти не можеш от, власне, перекрити повністю ці схеми, коли в там, тобі потрібно завести там якусь техніку, і просто там в тебе була реальна компанія в Казахстані, яка купувала умовно там один комп'ютер чи там одну якусь плату, а потім вона вирішила там в тебе купувати тисячу цих плат. І вона ніби легітимний покупець, тому що вона і раніше ці плати купувала. І далі, відповідно, тобі потрібно весь час це виловлювати поштучно, тому що дійсно вони будуть намагатися пробувати. Тому я тут, повертаючись до того, що Роксолана каже, я думаю, що тут мають бути такі теж асиметричні відповіді, і, зокрема, має бути цей серйозний удар з іншої сторони по шляхом конфіскації російських активів, тому що це є справедливо, і це дійсно те, що зараз Україні потрібно для того, щоб посилювати, тому що це ж не є тільки, що ми маємо послаблювати Росію, ми маємо посилювати себе. Якщо, наприклад, ми швидко отримуємо гроші на відбудову, ми починаємо швидко відбудовувати, сюди заходять гроші, сюди тут створюються робочі місця, тут швидко починає відбудовуватися соціальна інфраструктура, житло, українці повертаються. За яких умов? Тому що я дуже добре пам'ятаю, як на початку повномасштабного, тобто в районі там минулого року, можливо, березня-квітня, і Блумберг писало про те, що Україна після перемоги стане одним з найжаданіших, значить, місць для інвестицій в світі і так далі. Я не бачу зараз цих статей. Можливо, я їх не бачу. Ну, тому що це просто було очікування, що знов-таки війна закінчиться швидко. От ми зараз, вони про щось домовляться. Україна скаже, що окей, добре, ми не будемо, ми не хочемо в НАТО, ми там ще чогось не хочемо. І після цього ми дамо їй гроші на відновлення і будемо їх освоювати. Ну, тобто зараз зрозуміло, що воно має працювати не так, що має воно бути розкладено. От є в бюджеті, те, про що Роксолана казала, фонд конфіску. Вже того, що конфісковано, ми починаємо частково з українського бюджету, частково через міжнародні механізми вже робити це швидке відновлення і потім дивитися, які є наступні етапи. Можливо, це буде швидка перемога і швидке вже повноцінне відновлення. Можливо, ну, тобто, воєнні дії не прогнозовані, як би ми не старалися. Абсолютно. І, відповідно, тоді воно може початися пізніше. Але тут так само є ризик, з яким ми всі маємо працювати, кожен там на своєму майданчику, спілкуючись з нашими там колегами, друзями за кордоном, це те, що ну не можна нескінченно це відкладати, а давайте ми ще трохи подумаємо над інституційною структурою процесу управління відбудовою, а щоб тут збалансувати, а от де тут там свій значок отримує Європейський Союз, а де свій значок отримують Сполучені Штати, а де... Система, а наскільки реалістично, що в Україні вона таки буде створена швидко, ефективно і без політичних конфліктів, ну, скажімо так, навколо. Ну, ми запропонували від уряду, від парламенту, це був фактично закон, який проголосували в парламенті, ми запропонували свій механізм. Ось є фонд ліквідації, ми його наповнюємо своїми ресурсами, ви також можете якісь ресурси нам передати, і ми будемо здійснювати там перше відновлення, швидке відновлення, як говорить зараз уряд. Тут потрібно ще просто, повертаючись до вашого питання про за рахунок чого буде підвищуватися інвестиційна привабливість України після перемоги. Тому що за рік ми ще більш зруйновані, ризиків ще більше.
Але тут є два аспекти, про які, мені здається, потрібно говорити. Ми забуваємо про один політичний нюанс – кандидатство України в ЄС. Процес вступу в ЄС буде наближати український діловий клімат всередині і українське регулювання всередині країни до європейського стандарту. Процес вступу в ЄС – це якби прекурсор відновлення, тобто умова для відновлення. Якщо ми вступимо в ЄС, тоді нас відновлять. Чи це якісь два процеси не пов'язані між собою? Два паралельні процеси. Вони пов'язані між собою, але вони будуть одночасно відбуватись. Я дуже погоджуюся, Роксолана, дякую, що ти про це згадала. Дуже важливо нам якнайшвидше почати оцей формальний процес переговорів про вступ, тому що коли ми вже затягуємося в цей процес і показуємо належну швидкість, це буде, крім, власне, оцих умов законодавчих, менших ризиків для інвестицій в Україну, воно так само буде означати те, що ми входимо в спільний економічний простір з Європейським Союзом, що означає, що там, зокрема, ті області, регіони, які є ближчими до західного кордону, вони автоматично стають більш привабливою зоною для інвестицій, тому що знімаються ці питання митного оформлення, це швидкий рух, це більш дешева робоча сила, це, власне, локації, де ти можеш розташовувати нові бізнеси, власне, для того, щоб інтегрувати українське виробництво в загальноєвропейські виробничі ланцюжки. Ви розумієтеся на економіці? Ви розумієтеся на тому, який потенціал для інвестицій являє собою Україна, нехай і зруйнована після року війни? Який потенціал? Тобто, ми бачили, як у пустелі виростали міста, розумієте, просто на нафтових свердловинах, так? Ми бачили, як ігорний бізнес десь там в Макао дозволяв там будувати хмарочоси, ну і так далі, і так далі. Що в Україні дозволить збудувати Україну на ново? Я думаю, у нас є, по-перше, конкурентні переваги природні. Це, власне, привабливість для сільського господарства. І, відповідно, нам потрібно будувати вже наступний рівень – це переробка. І, власне, тут дуже важливим є інтеграція до Європейського Союзу. Ми бачимо, як, наприклад, там та сама курятина ще до війни була такою, ну, тобто, великою загрозою українська для європейських виробників. Тому, що ми тут були... часи, коли для Польщі була злом українська свинина. Тобто ми тут можемо бути конкурентноздатними, ми можемо виробляти там спочатку під там приватними торговими марками супермаркетів, потім свої українські бренди виводити продуктів харчування на європейський ринок. Потім наступне – це те, що в цей шлях проходили наші сусіди західні країни Центральної Європи. Це простіше промислове виробництво, тому що у нас дуже часто, знаєте, от якийсь такий є від того, що ми там сировинний додаток заходу, до того, що ми маємо відразу виробляти ракети, тому що колись ми їх виробляли. Посередині, насправді, є дуже багато всього. Чому, наприклад, навіть, знов-таки, до війни в Україні, там, ти заходиш в супермаркет і бачиш, наприклад, побутову хімію, яка вироблена, важка, там, якісь гелі для прання в Австрії, де дуже дорога робоча сила. Чому це не можна виробляти в Україні? Тобто, вже справедливо заради скажу, що є вже вироблені в Україні за австрійською чи німецькою ліцензією. І це має, власне, розвиватися. Оце є той потенціал, який в нас є. Панова, в нас залишається... Прошу, звернути увагу на те, що нам інколи ми так говоримо, наче в Україні все погано, але насправді в Україні просто війна, насправді не погано. Так, от я хотіла сказати про те, що в 2021 році, 21 рік, ми завершили з найвищим доларовим ВВП в історії нашої країни за всі роки незалежності. Україна вже була достатньо успішною порівняно з собою. І головне, що в нас росіяни вкрали, це не потенціал і можливості. Вони вкрали в нас час, тому що Україна буде відносно довго відновлюватися. Тобто, зараз вже живе покоління, яке не доживе до відновлення. Я би просто хотіла сказати, що ми будемо 5-7 років повертатися на рівень 21-го року. А на 21-й рік, я нагадаю, був першим роком, коли ми перевищили у доларовому еквіваленті ВВП 2013 року. Це
Тобто перше, скажімо так, перше вторгнення Росії в нас забрало 7 років, і це вторгнення Росії, на жаль, забере деякий час також. Але саме відновлення, сам процес відновлення і будівництва, відбудови України, він буде дуже потужним стимулом. Якщо дивитись на економічну історію країн, то після війни завжди є економічний бум і економічне зростання. Запуск багатьох процесів. Безперечно, і це буде величезний ринок. У вас буде одночасно будуватися в Україні тисячі об'єктів. І іноземні компанії, так само, як і українські, будуть зацікавлені в тому, щоб брати участь у цій відбудові. Панове, і зрештою, ми би не були українцями, якби на десерт не поговорили про найцікавіше, на мій погляд. А що ж буде з Росією? В якій ситуації зараз ця країна-агресор, яку, як ви правильно помітили, душать санкціями і надушили на яку ситуацію? Ну, з загальноекономічної точки зору, там немає такого очікуваного падіння, як ми сподівалися. А власне, надто міцна, надто велика. Ну, по-перше, вони запустили оборонку. Це дало ефект. Ну, тобто, це така відносно малопродуктивна річ, тому що вони виробляють, потім далі ми це спалюємо. Але і мені здається, що вони зі складів але виробництво теж дало поштовх. По-друге, це власне те, що там не додавили по санкціях. І, на жаль, от власне ці затримки, які були через сподівання на те, що там відновиться цей старий бізнес, як було, на жаль, воно дало такий ефект. Але я думаю, що 23-й рік для них буде набагато складнішим. Ну, тобто те, з чого ви почали, те, що Роксолана, я впевнений, прокоментує, те, що стосується бюджетної ситуації в Росії, вона є набагато складнішою. Але от з загальноекономічної, тобто той відтік людей, який ми бачимо з Росії, найбільш економічно і підприємливо активних. Це дуже великий удар по російському потенціалу технології, відплив іноземних інвесторів. Це, ну, тобто, заганяє Росію в очевидний застій і іншого. Ну, тобто, на співпраці з Китаєм і Індією ти, враховуючи структуру російської економіки, далеко не заїдеш. Ну, так, ти бачиш, що коли партнери дивляться на тебе як на сировинний додаток вже тепер. Панове, на жаль, наш час вичерпано. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я розумію, що багато ми зустрінемося ще. Приходьте, будь ласка, ми раді бачити вас. Я просто хотіла додати трохи оптимізму про додайте оптимізм, завжди котируєшся. Що, на жаль, санкційна машина Заходу дуже довго розкручувалася. І весь 22-й рік Росія переважно відчувала незручності. Проблеми в них почалися в грудні, коли запрацювали перші нафтогазові санкції. 5 грудня, нагадаю, запрацювало ембарго Європейського Союзу на російську нафту і обмеження ціни на нафту. І ось вже за два місяці, є дані вже за два місяці 2023 року, їхні нафтогазові доходи порівняно з першими двома місяцями 2022 року впали на 46%, тобто майже в половину. І через це в них величезний дефіцит бюджету. За два місяці вже 34 мільярди, а на рік вони запланували 38. Тобто вони за два місяці майже досягли річного дефіциту бюджету. І вони через це зараз друкують рубль, там збирають свого бізнесу якісь додаткові податки. Але це проблема, і в них її складно їм вирішити зараз. Роксолана, що дуже важливо, вони фактично прибили свою майже монополію на європейському газовому ринку. Безперечно. І один з довгострокових ефектів, якщо санкції протримаються достатньо довго, то ніхто ж не буде чекати, поки Росія повернеться на ринок. Всі їхні покупці, вони переорієнтуються на інших постачальників. Навіть якщо Росія повернеться, вона вже не буде мати таку частку ринку ніколи. Так. Абсолютно, коли на постачальнику газу висить ярлик європейський, що типу він спочатку постачає газ, а потім починає політичні важелі застосовувати до вас. А третє, він ще й вводить війська на вашу суверенну територію, відхоплюючи від неї, намагаючись відхопити всякі південні півострови, які належать вам.
Панове, я вам дуже дякую. А, і до речі, про останнє, що я згадав, ви сказали про повільну дію санкцій. І я пам'ятаю, як ми у листопаді минулого року говорили з пані Шаповал з Київської школи економіки, і вона якраз сказала, що за підрахунками Київської школи економіки повноцінно ті санкції, які були запроваджені на момент листопаду минулого року, подіють аж наприкінці цього року. Так що чекаємо кінця року. Я думаю, що новорічні різдвяні свята нам будуть покращені не лише але і хроніками падіння Росії. Ну а ми, українці, вміємо радіти як ніхто, коли до нас хтось прийшов, наробив біди, а потім від того страждає. Як я люблю казати, покарає Господи, але нашими руками. Я дуже вам дякую за розмову. Було приємно і, я сподіваюся, було корисно. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях ми говорили про економіку і говорили з Роксоланою Підласою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету, та Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Я дякую вам, панове. І для всіх нагадую, що ви продовжуєте дивитися марафон «Єдині новини». Не перемикайтеся.